от з переглядами, з годинками, це, звісно, важче. Так. Пишіть цифри від 33 до 55. Буде ваша сьогоднішня цитата. Просто таке баловство у нас. Цитати Регіни Бретт. Така мужня жінка, класна. Обожнюю її. Так. Обв'язку робимо тільки з однієї сторони. Не треба з зустрічної сторони робити обв'язку. Достатньо з однієї сторони. Трохи призбирує. Ну, спробуємо. Це експериментально. Якщо вийде, то я це збережу як майстер-клас. А як не вийде, то переробимо. Завжди так, в рукодільниці. Якщо ми вже спромоглися зробити таку файну схему і розрахували, як в'язати такі шкарпетки, то що ми не впораємося пару раз перев'язати, щоб зрозуміти, яка та обв'язка гачку. Там. Нема що бачити. Ось так. Проходимо. Так, треба усі повідомлення. Чи всі, чи не всі. Знаєте, коли ведеш трансляцію з телефону, деякі повідомлення просто не демонструються. Потім, коли вже закінчується трансляція, коли вже через декілька днів стає доступний чат, і якщо на то є час, то можеш побачити, що там є інші повідомлення, які ти під час трансляції не бачив. Не через те, що неуважний, а через те, що воно просто не демонструвалося, те повідомлення. Тож, друзі, кого не прочитала, пробачайте. Пишіть ще раз, побачу, прочитаю. Не проблема. Так. Ось ми вже майже добігли. Перший ряд. Легко мені гачком в'яжеться. Просто хвилююся, щоб воно не постягувало то все. І через одну ось. Що ж це таке? Зачепилося за волокна з тої нитки. Так, ось перший ряд. Добігли перший ряд. Ось така обв'язка через один ряд, через одну петлю.